Документ про втручання Росії у президентські вибори хочуть оприлюднити у США. За це напередодні проголосував Комітет розвідки Палати представників. Рішення ще має ухвалити Дональд Трамп. На це в нього є 5 днів. Раніше президент Сполучених Штатів неодноразово дорікав ФБР за упередженість у розслідуванні справи про російське втручання у вибори і наполягав на публікації документа. Ну, а тим часом адвокати Трампа не радять йому йти на допит до спеціального прокурора. Прокурора Роберта Мюллера, який веде справу. Видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на свої джерела повідомляє, юристи побоюються, що суперечливі заяви президента США можуть використати проти нього.